Що відбувається з голосом? Фракція поділилася на людей, які хочуть дотримуватися того, що ми обіцяли виборцям, і на людей, які в процесі парламентського життя скорбились, влада розбещує. Коли встигли розбещитися, я не знаю. Я не знаю. Ми як люди вільні, які обирали цю партію для того, щоб створити нову політику, а не стару, не приходили під лідерство Фюрера. Як ми багато лише. ми дізналися про Кіру Рудик, є незгода з керівництвом партії, і вони наростають. А як ви думаєте, ці гроші вони пішли суто на вибори? Тепер нам кажуть, що вибачте, ці гроші витрачені, але ми вам не покажемо, куди партія виживе на вашу думку. Будь-яка м'ясорубка це. Початок чогось нового, ну що ж, ми не будемо довго розкачуватися. Пропоную розпочати одразу з актуального, що відбувається з голосом, точаться розмови, що там всередині розкол. Що там все бурлить дуже сильно? Ну бурлить точно можу сказати. Як в будь-яких молодих демократичних організмах, я би сказав, що це нормально. Тому що якби воно воно не бурлить тільки там, де є старий організм. В молодому організмі воно завжди бурлить, тому що люди насправді ну притираються в тому числі, як не дивно це звучить. Але партії, які будуються 20 років, там де люди всі один одного знають, можливо, воно більш сталий організм. Але у нас молода партія, тому воно бурлить і так є незгода з керівництвом партії і вони наростають і у депутатів. Верховної ради і в партії є питання до партійців. Є питання до керівництва, і вони абсолютно мають. Я би сказала, з моєї точки зору, вони мають підґрунтя і повинні бути або проговорені і виправлені, або тоді керівництво партії повинно залишити ага. цю партію. Це ж не подія сьогоднішнього дня. Це, Ні, накопичу, це, вимуся, це накопичується, накопичується. Це накопичується вже багато місяців. Спочатку ми, в принципі, намагалися вирішити це всередині для того, щоб знаєте, щоб це не виходило. Наружу, але на даний момент я так розумію, що все рівно інформація десь спливає. медіа питають, журналісти питають, і люди теж питають, і виборці питають, mm -hmm. тому безумовно треба давати відповідь і не ховатися. От ви на початку сказали, що це молодий демократичний організм, так? але яка ж тут демократія, коли шістьох членів партії може більше, я не знаю. Зараз виправте, ну, будь ласка, там. збираються виключити, так? за що? За те, що ви знаєте, ну, так, це попередження. По-перше, не шістя, я думаю, вони будуть більше, тому що я би проголосувала так само, як і мої шість колег, які збираються виключити. Просто мене в той момент я була на лікарняному, тому я просто фізично не голосувала. Але навіть якщо мене не виключать, то я виключать моїх шість колег, то оскільки я абсолютно з ними згодна, я готова покинути лави партії, не дивлячись на те, що я її починала і засновувала. Але це ж не дуже демократично. Це абсолютно не демократично, і це в тому числі є. Претензія до керівника і партії, і керівника фракції, які йдуть е, на конфлікт замість того, щоб вирішити все демократичним шляхом, і це почалось не вчора. Це почалося багато місяців тому, коли е, фактично був змінений статут партії поза широким обговоренням і партійців, і фракції е, Верховній Раді. І цей статут більше нагадує статут. Мені здається, якоїсь там фюрерської партії, ніж демократичної молодої партії, де фактично mm -hmm. всі повноваження і прийняття всіх рішень від Тичних фінансових адміністративних кадрових висування на місцях зосередила на собі тільки голова партії пані пані Кіра Кіра Рудок це викликає питання, тому що ну ми як люди вільні. Які обирали цю партію для того, щоб створити нову політику, а не стару, не, не приходили під лідерство Фюрера. Ми би хотіли щось, все ж таке, будувати більш демократичне, щоб кожний партієць мав доступ до ресурсів партії. Таким чином розвивалась і партія, і розвивались люди. При Вакарчуку такого не було. Я вам хочу сказати, частково цей статут залишився у спадок. Чому тому, що коли почалась дочасна парламентська кампанія, поміняти статут було вже неможливо, тому що ви знаєте, що для цього треба реєстрація, і коли вже починається виборів, юридично це змінити неможливо. Але ми домовлялися про те, щоб закінчиться парламентська кампанія, і Вакарчук, і е, ми всі домовлялися про те, що цей статут буде змінений на більш демократичний варіант, де є представництво всіх е, членів членів партії, та вони можуть впливати uh -huh. на рішення, що це буде прозоро і так далі. Е, на жаль, цього не відбулося. Більш того, відбулася достатньо е, е, фактично концентрація, якщо в попередньому статуті політрада мала хоч якісь право голосу, і мала можливість заблокувати рішення голови партії. І прийняти політичні рішення, то в цій версії статуту, який е, пані е, Рудик е, фактично, е, скажімо так, е, затвердила, якщо так можна сказати, е, політрада навіть політрада не має зовсім ніяких повноважень. Вони можуть висловлюватися, вони можуть приймати якісь рішення, але голова партії приймає всі остаточні рішення. Вона може заблокувати будь-які рішення політичної ради. Ну тобто, це фактично, ну взагалі, як, як на мене, так це неприпустимо. тому що як можна ну одна людина не може. Може керувати великою структурою, а там прописано, як переобрати керівника партії. На жаль, пані Кірі Рудак перебрала себе на сім років. А <сум> тому це один з претензій, в тому числі і депутатів Верховної Ради, щоб все таки були прозорі е, вибори і голови е, партії, і е, голови фракції, щоб це зняти цю напругу, е, змінити статут, демократизувати його і піти. Це ж не питання в тому, щоб там хтось з нас приймав участь. Це питання в тому, щоб доступ до управління і розвитку партії мали багато партійців. Може, хтось у нас є яскравий в партії, хто може бути головою партії. Ми про це не знаємо. Він би міг представити програму. У нас не було ніяких. Е, Слухання хто не було презентації програми. У нас не було е, ніяких дебатів. У нас також не було обговорень і так далі. Хто хотів би претендувати на голову партії? Голову партію перебрали за тиждень, ну тобто. Об'ява і через п'ять днів Кіра перебрала сама себе, е, тому це як на мене не припустимо взагалі. Славко Карчук тоді казав, що це найкращий управлінець в команді. О, ну може, управлінець так, але політика це не стартап. А ми ви повинні тоді розуміти це не образило, тому що ви стояли от на початку Знаєте, заснування. Мене не партії. Образило. Ні, а були другим номером в списку. Так. Мене нічого не ображає, е, крім того, що я не готова бути е, там маріонеткою в чужих там виконанні якихось планів, про які я не знаю. Я можу бути, я навіть якщо треба, можу бути партійним кухарем. <рес> Мені не обов'язково бути керівником партії, але е, я за те, щоб процеси були всі демократичні, вони були прозорі. Тільки тоді вони легітимні. Якщо про це, якщо відбуваються якісь наприклад, вибори е, так за ширмою або прийняття рішень е, абсолютно непрозоро, воно є нелегітимним. Воно викликає абсолютний спротив. Це не треба далеко ходити в історію. Ми можемо подивитися новітню українську історію, як це все відбувається. Це ненадовго. З якими політичними рішеннями ви не згодні категорично? Категорично не згодна перше законопроект, який подали Желізняк і Рудик з приводу того, що НАЗК не може перевіряти, куди витрачаються партійні кошти вірніше державне фінансування партій. Я категорично проти цього законопроекту. Чому? Хоча, ну якби я розумію, що певна, так би мовити, є, є партійні різні потреби, які відрізняються від бізнесу. Але гроші моя основна концепція як людина, яка підпадає за економічний е, е, напрямок, що всі гроші платників податків повинні бути під великою лупою. Це стосується і оборони, це стосується і е, пар парафінансування партій, це стосується всього іншого. Все, що заплатили люди в державну казну, в державний бюджет, повинно бути прозорим, крім невеликої частини в Америці, це біля 5%, дійсно засекречених закупівлі е, і розробок, які впливають на національну безпеку. Інше повинно бути публічними. Не можна засекретити вартість вакцини. Не можна засекретити, куди партії використовують гроші, тому що наші люди, наші виборці, платять свої податки для того, щоб дивитися, куди політичні партії витрачають кошти. Це їх право після місцевих виборів у жовтні 2019 року. Були претензії всередині партії, наскільки я знаю, до того як витрачалися ці гроші. Абсолютно. вони були абсолютно витрачені непропорційно по регіонах. Одні регіони отримали дуже мало. Такі регіони, як Київ, де, наприклад, голова партії ще є головою київського осередку було витрачено більше 80% коштів. Тоді постає питання, чому на цей осередок було виділено стільки коштів, а на інші осередки було виділено мізер. Та? Хоча вони такі самі важливі, як і в Київ. Я, Це якби, теж одноосібно розподілялося? Те розподілялися. Одноосібно розподілялося, оскільки контроль над рахунками і над витратами має знову ж таки тільки голова партії. Тобто тільки голова партії підписує ці витрати. Більш того, проблема складається в тому, що коли ми попросили, все ж таки, як фракція, щоб з нами поділилися контроль контрольно ревізійним звітом е, і хотіли би просто обговорити його без претензій, навіть без претензій. Та можливо, там були якісь причини, чому сюди виділили 80%, а туди виділили 1%. відсоток. Але поясніть, будь ласка, і покажіть ці витрати. Вони все рівно стануть публічними, тому що вони все рівно будуть прозвітовані за третій квартал в НАЗК. І було прийнято рішення фракції про те, що зробити публічним звіт е, е, КРК контрольно ревізійної комісії е, Кіра Рудик. Прийняла одноосібне рішення. Скасувати це рішення і не е, показати е, народним депутатам, членам фракції, е, витрати, які були здійснені партією. Хоча я вам хочу сказати, більшість цих витрат е, були повернені нам держ, нам державою в результаті парламентських виборів. Тобто, із-за того, що у нас є парламентська фракція, ми перемогли в парламентських перегонах. У нас є державне фінансування. Більш того, ми збирали ці кошти. Я персонально брала е, у людей донорські внески е, на те, щоб е, провести. Перепарламентську фракцію в парламент. А тепер нам кажуть, що вибачте, ці гроші витрачені, але ми вам не покажемо куди. Я вважаю, це абсолютно неприпустимо. Тому це один з пунктів, який в тому числі там депутати, яких збираються виключити з партії, задавали і задають і продовжують про прозорість процедур і витрат фінансових, тому що не гоже молодій демократичній партії починати з цього. Це якось вплинуло на результати виборів по всій країні от такий е... розподіл грошей. Я думаю, частково так, тому що якби трохи мудріше були розподілені кошти і на регіони дали би більше ресурсів, шансів би пройти в деякі місцеві ради було більше. В деяких місцевих радах, так як в Рівному здається, нам там ми не дотягнули буквально там один відсоток, там та чи два, ну тобто зовсім мало. Тобто були регіони потенційно цікаві, які б могли дотягнути до перемоги в місцевих радах, але не жаль, цього не відбулося. Ну, якби довести прямим. Там виділення коштів і <схід>, проходження в місцеві ради важко, але тим не менше, ми ж всі розуміємо, що політика є політика. Вона в тому числі будується на впізнаваності, на медіа, на те, щоб е, робити якісь рекламні е, <кхід> заходи для місцевих мешканців. Ну так, в це у всіх країнах. А як ви думаєте, ці гроші вони пішли суто на вибори? Я не знаю і я не хочу спекулювати. Але як член е фракції, е завдяки якій отримані державне фінансування, а також перший голова цієї партії, мені було приємно, якби зі мною поділилися е цим звітом, хоча би тому, що я би могла можливо щось підсказати. Та свого досвіду парламентського, тому що я була керівником штабу парламентського, і я би могла можливо щось підсказати. Але оскільки нас проігнорували, більш того, наше рішення фракційне не було виконане. Ну так сталося, як сталося. Більш того, на з'їзді була повністю замінена контрольна ревізійна комісія на лояльних людей. Тобто, стара контрольна ревізійна комісія, яка виявила порушення, була. Попросена на вихід і тут замінена лояльними людьми. На ЗК через оці питання неозгоджені, Воно заблокувало фінансування так. партії голос. Так, та? так. поче без нас. Тобто, це не був це не було подання ні депутатів, ні контрольно ревізійної комісії. Це був висновок на ЗК, Це їх персональний угу. висновок. Вони побачили якісь порушення і заблокували фінансування. Це їх право. Потім ходили чутки, що голова фракції пан Железняк ходить дуже часто до офісу президента, спілкується з Єрмаком. Після чого ОСК знімає блокування, та і зараз вашу партію знов фінансує держава. Дивіться, мені невідомо чи ходить пан железняк до Ярмака і які там є домовленості. Чесно, навіть знати про них не хочу. Mm -hmm. Тому що пан Єрмак, як розумна людина, повинен усвідомлювати, що ніяка коаліція і ніяке голосування народних депутатів пан Железняк забезпечити не може, тому що для цього треба як мінімум рішення більшості mm -hmm. фракцій. Ну кіно теж це не виключало. Та ж e -e, так ну, вона в своєму інтерв'ю сказала, і про це ми дізналися з інтерв'ю про те, що розмови про коаліцію ідуть. E -e, питання в тому, що розмови можуть іти які завгодно. Є е, рішення приймає фракція більшістю своїх голосів. Є процедура, в нас є положення про фракції, чітко виписано. Але мені дуже не подобається, коли я бачу, що протягом п'яти днів календарних УАСК е, змінив своє рішення з того, щоб заблокувати фінансування, на те, щоб відкрити фінансування, і е, абсолютно з тими ж формулюваннями, коли я бачу такі рішення, мене наводить це на думку, що мабуть, все ж таки офіс президента, якимось чином на це втручався. Ну і потім вже цей законопроект, де всі разом в принципі потоваршували та ОПЗЖ, слуга народу, так. ЄС голос щодо того, щоб урізати повноваження на ЗК. Так, так. ну цей законопроект і став в тому числі е претензією частини фракції до керівництва партії і до керівництва фракції, тому що ми прийшли сюди не ховати гроші від платників податків. А mm -hmm. ми сюди прийшли для того, щоб платники податки бачили кожну гривню, яку. Вони заплатили в бюджет і куди вона іде. Це, взагалі, от цей законопроект він взагалі дискредитує ідею НАЗК, Він каструє НАЗК достатньо серйозно, і він також дискредитує саму ідею, ідеологію, з якою ми прийшли в парламент. Я персонально і мої колеги абсолютно з цим не згодні. І це просто викликає великі питання: хто і чому готував і підписав цей законопроект, з якою ми скільки вашій фракції не згодних з цим законопроектом? Десять? Як мінімум. Половина. Як мінімум 10, так. Ага, ну тобто у вас там... 50 То, на ну, 50, в принципі, Я так? не знаю, 50 чи 50, на 50, але, в принципі, я думаю, що іншими нашими колегами, які не приймали активну участь, я думаю, що той же Сергій Рахманін і там, багато людей, які, ну, які були, бачать, як працює політика, і, мабуть, для них ну, там, приховування від НАЗК в Державного фінансування і куди і розпорядження цим державним фінансуванням не є прийнятним. Так що я сподіваюся, що наші колеги теж доєднаються до нашого питання, чому саме цей законопроект був поданий і чому там знаходиться фракція «Голос». кажуть, що зараз голос він розподілився на таких два крила: більш помірковане і радикальне. Правильно? Ну я не думаю, що радикальна радикальна це знаєте, це не про голос, я би так Чого? А ці сіфаєри. Ню фаєри, так, але слухайте, ми ж до цього приймали участь в акціях. Це ж не перша акція, в якій ми приймаємо. участь. Так, я про кажу. Тому дивіться, приймати участь в акціях, це ще не маркер того, що є радикалізм чи немає радикалізму. Радикалізм виявляється зовсім в інших, вони виявляються в ідеях, та? в радикальних ідеях атабраті поділіть, там не знаю, 1917 рік там uh -huh. комуністична партія. Це радикальні ідеї, які змінюють. Ми прийшли на ідеях ліберальних, і навіть якщо ми приймаємо. Маємо участь в е, акціях протесту, це не означає, що ми радикали, чи ми збираємося там щось завтра, не знаю, спалити щось непотрібне. Mm -hmm. Тому е, я би не сказала, що це поділилося, я би сказала, е, фракція поділилася на людей, які. Е, Хочуть, щоб е, дотримуватися того, що ми обіцяли виборцям і іти цим шляхом, і на людей, які в процесі е, знаєте, парламентського життя і партійного е, е, скурвилися. Е, не то, щоб скурвилися, але вони влада розбещує. Е, і це дуже видно. Та? І а тобто, коли... Вони... Тигли розбещитися. Я не вже. знаю. Я не знаю. Ви знаєте, це це бо відбувається в якійсь там. Я не знаю, спосіб. Немає державних державний немає таких. нічого. Ми в опозиції 20 голосів не вирішують питання в парламенті по великому рахунку. Так звідки воно я вам хочу сказати. Я це намагаюсь донести людям. Що 20 голосів ну не спасута ця руська демократія. Це перше. По друге, там ну ведіть себе. Ви прийшли сюди. Вас виборці вибрали тільки тому, що ви інші політики, ви нові політики. Не ведіться на те. Що вам пропонують стара політика? Не навіть якщо вона легше вирішує питання, навіть якщо вона швидше, навіть якщо ще відбувається цей шлях тупіковий виборці ніколи ні за що не проголосують за старих політиків. Я маю на увазі там за голос, який який впадає в ту стару політичну динозаврічну політичну культуру, тому е, я не знаю, що люди, мабуть, не думають на три кроки вперед, а е, думають тільки на один крок вперед, е, на жаль. Е, і знову ж таки, я думаю, що влада все ж таки розбещує. Та? Люди чомусь уявляють, що вони там ну це Олімп, вони боги, вони сидять на Олімпії, а всі інші повинні підносити їжу, там питво і все інше. І Це дуже велика помилка, тому що в молоді демократичній партії. Люди не підуть під таких керівників, тобто це просто одне з одним. І якщо би люди хотіли піти під таких керівників, вони б пішли під існуючі лідерські партії, які так я власне так. намагаюся зрозуміти, в чому влада. Тобто, у вас немає представників в уряді? Поки немає, ми ж не знаємо. Поки може, не... знаєте там, може, якісь є домовленості, про які ми не знаємо. От, от я власне до цього й веду. Нічого ну, ми не це... чули, Не чули, немає представників. А ми своє рішення прийняли про те, що ми не делегуємо своїх представників в владу, тому що влада є у владі монобільшості, і коаліція складається з одної партії. Вона й повинна нести всю свою відповідальність, яка зараз у них є. Ми, як опозиція, робимо свою конструктивну роботу тим, що періодично критикуємо, даємо ідеї, законопроекти і чарівний пенділь владі для того, щоб вони а, рухалися швидше і бажано рухалися в тому. Напрямку, в якому ми всі українці хочемо рухатись, Юлія. А скажіть для розуміння: оці 10 прізвищ хто? опозиція до опозиції. Опозиція до опозиції ви знаєте, я думаю, що ну якби ви можете подивитися. Ну, я не знаю, перелік я навряд чи буду озвучувати. озвучені. Шістьох, ну ви знаєте, шістьох, яких хочуть виключити, плюс я, яку, мабуть, теж хотіли би виключити, але я в цей день мене не було. Плюс хто у нас ще, ще був, три. я просто не пам'ятаю, кого виключають, кого ні. Тому Юрчишин, Бобровська, Шараскін, а, Шараскін, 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 Клименко, Стефанішина, Устінова, Цабаль це скільки ми нарахували з вами сім, Лозенський, Піпа і Галина Васильченко. Так, ми якби, намагаємося. Ну, це, це ті люди, які сказали собі, що ви знаєте, мені здається, Пане що ми туди рухаємося. Пане Рахмані на все влаштовує? Знаєте, треба у нього спитати. Ми, я чесно вам скажу, дуже поважаю Сергія. Я думаю, що просто він втомився від своєї фракційної <тас> роботи, яку він півтора року на собі ніс, як хрест. І тому я думаю, що у нього просто ну, якби, хоче відпочити від цього всього. Політичного бурхливого життя, але я впевнений, що Сергій залишиться на, на правильних цінностях, через що виключили Притулу з політради? Чесно, це загадка, в тому числі загадка. Вірніше е, е, ніхто не знає. Він просто прийшов на партійний з'їзд і дізнався, що його виключили. Ну якісь причини мають бути. Я думаю, що причина в тому, що він є серйозним гравцем, він має свої політичні амбіції. Він це ж добре для, для партії. Це, ні, це прекрасно, я би сказала. Навпаки, треба Сергія на руках носити, тому що е, ну, таких людей, які, яких поважає і ветеранська спільнота, і спільнота волонтерів, і, і він є дійсно там, можна сказати, лідером думки, е, треба на руках носити, а не виключати з політради. Добре. Але чомусь е, так було вирішено головою. Партії, що він в політраді не потрібний. Хоча я думаю, що він би мав достатньо доданої вартісті цій партії, і не тільки тому, що він впізнаваний, а тому, що він має дійсно ідеї, які би можна ну, було він імплементувати. Цінесний. Він цінний, він має ідеї і він має політичні амбіції, які треба тільки підтримувати. Я давно чула про конфлікти між ним і Кірою Рудек, що не сходство характерами, що дуже вони амбітні і перетягують це один на одного ковдру. Ну, в принципі, так ну це конкуренція. Може, це ревнощі через це виключили? Чесно, я не розумію цієї логіки, тому що я, наприклад, вважаю, що навіть якщо всі амбітні, то треба підсилювати амбіції один одного, тому що ми насправді настільки маленька крапля в цьому бурхливому, Знаєте, в нас в кущах сидять леви, і тут ми <"М>... за ці на полянці ділимо там не знаю один батончик, розумієте на всіх. Тому е е прошарок людей, які готові е голосувати за демократичні проукраїнські партії, він настільки ще маленький, ця культура політична не сформована. Е е знову ж таки, ми не можемо нормально донести свої меседжі, тому що у нас немає підконтрольних. Медіа, ресурсів, які зранку до ночі розповідають про те, куди нам значить, рухатися і про пропагандистських каналів. Тому для того, щоб виборці не розчарувалися взагалі не тільки в нас, а взагалі в демократичних рухах. Навпаки, треба підсилювати один одного і рухатися в правильному. Там всі місця знайдеться. Я намагаюся їм пояснити, що це такий величезний взагалі, ну, тягар, як би так сказала, політичний, щоб для того, щоб ці Авдіївки. Конюшні якось розгрести, та треба таких, я не знаю, дві тисячі таких, як притула, та? або таких там тисячу і три тисячі, як Клименко. І ми повинні навпаки всі разом. Тобто тут нема що ділити. Ну, на жаль, мої мудрі поради не доходять до чиїхось голів. Такий дуже потужний удар був по партії, коли Вакарчук склав депутатського мандату. Зараз цей скандал, і якщо ще буде виключення, партія виживе на вашу думку? Е, чесно, ні. Я вам кажу відкрито. Я як ну, дивлюсь, я так намагаюся ні в які скандали не влазити і вже включаюсь в останній момент. Але я вважаю, що для виборців е, це буде виглядати дуже е, незрозуміло. Перше, по-друге, виборці від нас хочуть реалізації результатів, а не те, що ми там хто кого виключив по великому рахунку, кого це цікавить. Е, ну... Але результат не можна досягнути, коли ви не всі разом тягнете в одну сторону. Тобто, якщо одні тягнуть в сторону не знаю, соціалізму і олігархії, а інші намагаються якось тягнути в сторону демократії і лібералізму, то воно ж так не буде, розумієте? Тобто всі повинні пристати і піти в одну сторону. Тому я вважаю, що е, найкраще, що може бути, це перезавантажити цю партію. І іти далі, тому що ми не тільки відповідальні за себе ми ще з відповідальні за ті демократичні молоді рухи, які є крім нас, і які можливо мають парламентські і політичні амбіції на місцевому і на національному рівні в 23-му році, і далі. Якщо ми будемо так себе вести, як ми зараз ведемо, то багато в чому це закриє шлях не тільки нам, але й їм Виборці втомляться. Скажуть, та ми ну, ці ліберали говорять, говорять багато результатів. Нема і толку толку цього це. Буде наратив, який будуть в тому числі роздувати про російські сили. Е, їм вигідно мати олігархічний уклад в Україні, і вони цим абсолютно користуються. Ви сказали, партію треба перезавантажити. Хто її буде перезавантажувати, якщо приміром вас ну виключать виключать да, сімох, як мінімум? Е, ну, дивіться. Е... Якби якщо партія знову таки повертаємося, можна слухати нас, можна не слухати. Це ж добровільно, правильно. Але якщо партія не перезавантажиться, її чекає е, політична смерть, тому що е, ніхто ніхто з молодих активних амбіційних людей, які можуть дати е, поштовх партії, не піде. Від партію, в якій є один керівник, який вирішує абсолютно все, хто йому подобається, хто йому не подобається, і так далі. Тобто, це мертво буде народжена якась структура, тому в інтересах і голови партії, і голови фракції, все ж таки, знову ж таки, лібералізувати статут, положення про фракцію, дати можливість лю більшої великої участі партійців в і і депутатів в житті партії, і тоді вона буде рухатися. А взагалі, юридично, є підстави. Ви вас виключити з партії? Ну там же ж, це рішення може бути прийняти голова партії і політрада. Вони приймуть рішення, виключать чому ні. юридично ну, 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 можна, можна, Демократія відсутня, тому ви можете сказати, що знаєте, він якось дихає, чи вона, чи не так, як мені подобається. Тому давайте ми їх виключимо, щоб вони дихали синхронно. А вам взагалі самі ще цікавий голос тоді? Не краще Я вам хочу сказати, що мені не цікавий голос в тому варіанті, в якому він зараз опинився. Абсолютно mm -hmm. він мені не цікавий, тому що я не готова витрачати свою енергію, репутацію і життя на те, щоб боротися з якимись млинами вітряними, та е, простіше, щоб будувати щось, що дає і задоволення, і людям дає якийсь результат. Е, тому якщо партія буде залишатися в такому е, напівмертвому е, стані, де у нас є наверху фюрер е, і, і на. Цьому все ну я не знаю як це сказати. Ну, ну воно виглядає так. Я не знаю, і чесно, я вивчу статут безумовно е е е інших партій, з те чолі з, з, з однео людиною, яка я все вирішує. Багато говори, Ми що... дізналися про Кіру Рудик. так але е розумієте, це ну мені здається, по перше, самому нести всю відповідальність. Це вже викликає питання, е е тому я вам хочу сказати: мене не цікавлять партії будь-які, які складаються з одної людини. Тоді mm -hmm. ця одна людина повинна набирати або купляти собі там якихось там васалів, партійців і, і щось там будувати. Проблема в тому, що виборцям ця, цю ідею продати дуже складно. А може через те, що таке бродіння в партії, тому що ну, рейтинг то, в принципі, от, не піднімається. І краще може так, відокремитися. Так. Слухайте, ну, скільки можна плодити маленькі партії це як свого часу. Так, ну можна відпочкуватися, щось заснувати, починати все з нуля. Безумовно, це можна робити. Питання в тому, що, наприклад, у мене я завжди. Завжди вибір, та, залишатися в політиці, чи не залишатися в політиці. У мене mm -hmm. немає такого, що в мене немає чим займатися. Я знайду, куди мені мою енергію витрачати. Тому я для себе в якийсь момент, якщо так буде продовжитись, поставлю питання: чи я хочу залишатися в політиці і там щось робити альтернативне, чи я хочу там піти займатися чимось більш корисним для суспільства. Тому питання в тому, що це завжди вибір, і кожна людина зробить свій вибір. Так само, як і народний депутат зробить свій вибір. Але ну, якби хоча б треба виконати Тих обіцянок, на яких ми заходили в парламент. І я збираюся цим активно займатися і буду займатися. А цікавий такий нюанс, я не знаю, чи аналізували ви його. Тобто, партія голос, ну все одно, вона на слуху, вона, в принципі, як пішов Вакарчук, вона трошки активізувалася, ну там жорсткіше почала угу. виступати з трибуни так. парламенту. Але рейтинги чомусь Знає падають. Ви? Я до чого? Угу. А приміром, така партія, як слава і честь. Ну, нічого не робить. Я взагалі нічого не чую. Там що не робить? у с... них є депутати в місцевих радах. Тому говорити, наприклад, що самопоміч чи сила і честь, чи хтось ще нічого не робить. Ну це так не, не зовсім до кінця правильно, тому що е, в, це не парламентські фра в партії, але в них є достатньо багато прихильників. І е, коли ти їздиш по невеликих містечках, ти бачиш, що мер і, там, там наприклад, мер акти, є сила і честь. Так? Ага. Е, там і, і багато таких інших депутатів заходять і так далі. Тобто є люди, які прихильники цієї партії. Але я вам хочу сказати. Що менше прям аж так, що вас переганяє вона по рейтингу. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що не нема що дивитися зараз на рейтинги в межсезоні. Це угу. ні про що. Е, ми, коли заходили в парламентську кампанію 2019 року, наш рейтинг був аж 0,9%. З Вакарчуком чи чи без він був 0,9%. Тому питання, що ви запропонуєте виборцям, який буде політичний ландшафт, за 2,5 роки може все змінитися. І зараз там дивитися, чи це 3%, чи 4,5%, чи 5,5%, Ну я думаю, що це не варто, тому що ми насправді не знаємо, як буде діяти чинна влада. Хочу ще з'ясувати вашу позицію щодо подій на банковій, uh -huh. які відбулися 20 березня. Це акція на підтримку Сергія Стерненка та інших політв'язнів. Тому що знову ж таки дуже різні думки, так? думки в партії. Uh -huh. та, голова партії Кіра Рудик е, написала, що салют був гарний, розмальовані двері ні. Uh -huh. Я не дуже розумію. Я теж не розумію, як це, тому що це був один <ріст> <ріст> композиція, і розмальовані <ріст> двері, і стіни, і салют. Я вам чесно скажу, я не фанат і не прихильник радикального розписування офісів президента і кабінету міністрів. Хоча вам хочу сказати, що давно там таке звичайно, інтер'єр треба змінити, бо це знаєте. НКВС на ця будівля вона давить своєю енергетикою над всіма урядами і президентами. Тому там Со Зеленський намагався переїхати, але так і не переїхав. Їхав, але е, я думаю, що це прикра помилка. Е, безумовно, там не треба було це все розписувати, але є як є. Я взагалі не вважаю це якоюсь там трагедією. Е, роз, роздувати роз, да? Не, роздувати, е, тому що це в тому числі, якщо ви побачите, хто це роздуває, ви побачите всі проросійські телеграм-канали, які радуються. Ура, ура, обмалювали стіни. Е, а в цей час розумієте, ну там я думаю, що стіни помилилися. Ну, Антон Геращенко завжди забочен, да, як керівництво асоціюєте зі скінхедами і нацистами? Ні, я себе точно не асоціюю. Як ви бачите, я багатодітна мама. Я до речі була на цій акції з дітьми, тому я не йшла на наперед. На, на ну, ні, Мої старші діти ходять без мене на акції. Ні, з молодшими, і тому я якби не йшла вперед, тому що мені, ну. Я подумала, що на всяк випадок я не буду наражати дітей на, mm -hmm. на якісь неприємності, тому що було багато людей. Але питання в тому, що це абсолютно штучно роздути, розду, роздута проблема, і вона, на жаль, підхоплена владою. Та, влада теж роздула цю проблему і дала харчі для проросійських всіх цих наративів і телеграм-каналів. Я думаю, що владі, яка за 100 тисяч гривень помила там, цей фасад і табли, я впевнена, і двері змінюють. Все це буде, тому що в офісі президента є Дуся, а в цій дусі є все. Від алкогольно-лікорних комбінатів до столярів, техніка і все інше. Я вас запевняю, що я, звичайно, у них спитаю офіційним депутатським запитом, Ну це все обійшлося в дві копійки, тому що мили там не клінінгова кампанія, а дядя Вася. Е, Тютя е, Це ж прекрасно. по лимону. ні, це прекрасно е, питання складається в тому, що нема там про що говорити. Да, неприємна ситуація. Я її, наприклад, не підтримую е, розмальовування і салюти, е, але є але як не є. засуджуєте. Е, але є як є. Я думаю, що це вияв. Знаєте, людям, коли немає куди вже енергію свою негативну дівати, відбувається те, що відбувається, і це було відбулося в тому числі і в тринадцятому, році. Треба року. шукати причину. треба шукати причини глибинні, не бігати е, і кричати ай яй спортили фасад та як це роблять слуга народу, які е, значить дуже журяться за 2 мільйони гривень. Хочу сказати, що щорічно в Україні як мінімум крадуть 400 мільярдів гривень, в тому числі і за їх е, е, уже каденції два роки. Тому хай дивляться там, де є 400 мільярдів, і як це Ані не помити фасад за 100 тисяч гривень і роздувати з цього і робити з цього харч для всяких там проросійських бутів. Тому вони не, не там зосереджуються. Фокусуватися треба на тому, щоб людям збільшити доходи для того, щоб не крали в бюджет з бюджету, для того, щоб припинити корупційні схеми. А там все інше, і безумовно номер один це реформа правоохоронної системи і реформа правосуддя. Якщо реформи правосуддя не буде, не буде ніякої економіки, нічим не запам'ятається Зеленський, крім таких акцій, де люди все інше будуть більше і більше наростати незадоволення. Тому що те, що відбувається в системі правосуддя і правоохоронні, це просто іншого, як російський безпреділ, сказати не можна. Арсен Оваков за останні роки набув дуже такою. Ваги політичної ну, так, і силової нас, да. Можна зрівнятися з президентом. Я навіть не знаю. Чесно вам скажу, чи лякає, але це факт. Е, ні, мене не лякає, Арсен Борисович. Е, е, я думаю, що Арсен Борисович достатньо розумна людина, щоб розуміти, що е, вага це не тільки плюси, а це велика небезпека. Е, тому. Безумовно, він виріс за багато років з 14 по 19 рік і укріпився, але найбільше він виріс між за часів президентства Зеленського, тобто він фактично став таким незамінним. Я не знаю. Незамінним він навіть не міністр. Він я би сказала, що він прем'єр-міністр. Та от незамінною людиною для, для президентства Зеленського, тому що зараз посунути Аваковим. Я навіть не уявляю, як це зробить Зеленський і його політична сила. Тобто, просто так звільнити Авакова, чи просто так забрати в нього Національну гвардію, як вони хотіли в перший там, місяць свого е е е е е е парламентського. Я пам'ятаю, цей законопроект заходив, вставав порядок денний і зникав. Заходив в порядок денний і зникав. Та була ідея, значить, Арсена Борисовича трохи уменьшить. Е, і забрати в нього національну гвардію, бо це дійсно в країні найбільш найкраща е, фактично сила та правоохоронна. Е, Система, яка найкраще оснащена, з найкраще вихалещена, з найкращими е, обладнанням, і, і так далі. Ну, але є Ще невидимі зв'язки типу, Нацкорпусу. Ну, так, невидимі зв'язки, але е, сама присутність Авакова у владі це і є найбільший зв'язок. Ви ж розумієте, поки Аваков у владі все інше, то додається. Якщо Авакова немає у владі, все розсипеться як картковий будинок. Та? Тобто, і е, Тому фактично можна Зеленському дякувати таке укріплення е, Авакова у владі. Е, думаю, що він дістанеться наступному президенту. На вашу думку, чому саме за Зеленського він так укріпився? Е, я думаю, що він укріпився, тому що а, у в команді Зеленського немає альтернативи е, замінити Авакова. Аваков дуже досвідчений. Він дійсно знає багато в державному управлінні. Я думаю, що багато він підказував пану президенту, але в його руках є силовий весь силовий блок. Він де-факто там є. Як це сказати, не бенефіціаром, а ну та да, бенефіцаром е, Віні Діктової. в нього дуже багато людей, які розставлені по різних державних постах і правоохоронної системі, в тому числі. Тому посунути Авакова е, дуже складно. Е, я не знаю, як Зеленський чи зможе він колись це зробити, але можу, я думаю, що в принципі він дістанеться наступному президенту в тому вигляді, в якому є. Ну це такий знаєте елемент стабільності в Україні. Зараз з офісу президента такі посилаються меседжі, що розпочалася така от прямо деолігархізація. Ви Ми... чекаємо, чекаємо, коли вона на кінець то почнеться. Поки ознак не бачите, поки ознак не бачимо, тому що е, всі олігархи прекрасно все почувають. Для цього можна просто відкрити Форбс і подивитися, хто у нас збагатів, наскільки. Перша десятка збагатіла кожний там мінімум на мільярд. За останній рік а в купі вони я вже не пам'ятаю, треба порахувати. Ну вони так нормально вагу прибавили, тому ніякої деолігарізації і демонополізації в країні не відбувається. У нас є країна, в якій править олігархат. Ви коли свого часу працювали заступницею міністра з економічного розвитку, та і пішли в 2016 тисячі році на тому, та? так власне, як і ваш тоді шеф пан Брамавичу став через. Тиск через те, що в системі неможливо було так. працювати, так. через шалену корупцію. Тоді це були звинувачення да uh -huh. на команду Петра Порошенка. Зараз у вас залишилося певно, що зв'язки в міністерстві. Так що з цією системою? Вона прекрасно себе почуває. Вона прекрасно себе почувала за часів Порошенка. Вона прекрасна ця система почуває себе за, за часів Зеленського. Ця система пережує виплюне ще ні одного президента. Я вам хочу сказати. Все залишилось на своїх місцях. Всі корупційні схеми залишились на своїх місцях. І великої політичної волі в боротьбі з цими корупційними схемами, на жаль. Не бачимо, тому е, я вам хочу сказати і будь-який президент, який повинен а, прийти з командою, а не набирати її на ходу. Там е, наступний я маю на увазі, і прийти е, чи, в нього є 6 місяців. Вікно можливості, якщо він систему цю не розбиває за 6 місяців. А у Зеленського у, у єдиного за 30 років був цей шанс, тому що в нього було монобільшість. Ну тобто в нього була вся влада в країні, і є вся влада в країні на даний момент. У нього було шість місяців, ну можливо, дев'ять для того, щоб поламати цю систему, і він міг це зробити. Він єдиний міг це зробити. Тому що Порошенко тоді домовлявся. там були там а це твій, а це мій. Ви пам'ятаєте, парламент, який був роздрібнений. У Порошенка насправді не було більшості. Він завжди домовлявся з іншими фракціями, балансував. А ці домовленості завжди виливалися в виконавчій владі. Оце залиш, а це моє. А тут, значить, око закриє, а тут мого признач. У Зеленського цього. Обтяження не було, він міг це зробити, але він він пропустив свій момент. Вже зараз ця систему повернути її назад. Я маю на увазі розрубати її, повідрубати її голову. Практично неможливо. Вона вже доїла соратників Зеленського. Вони прекрасно там інтегрувалися і гарно все почувають. Тобто, він шанс впустив абсолютно. Будь-хто хто за перше? Я вам хочу сказати свій свій досвід. В мене, як у заступника міністра, було три місяці на те, щоб цю систему поламати. Дамо просто в мене не було досвіду. Я це зрозуміла пізніше. Але коли ви заходите в будь-яке міністерство, у вас є ну будь-який державний орган. Три місяці. Якщо перші три місяці радикальних змін не зробити, далі нічого зробити неможливо. Чому? Тому що система поновлюється, повертаються старі люди, вони один одного тянуть. Це ти тут одному голову зрубав, тут уже три голови виросла. Розумієте, і це безкінечне і це відтворення цієї системи. Яка насправді і є основною проблемою України, то тобто, розібратися, ці... що виявляється, отак от заходиш одразу всіх звільняти, чи що ні, звільняти не треба в е, розуміти. Від насправді там... справи в'їдеш справи, але ну до того як е, зайти, наприклад, в якесь міністерство, треба вже розуміти, куди ти йдеш. Та хто там за що відповідає, хто відповідає за там, не знаю за державні закупівлі, департамент, які ми виносили там з криками банзай, тому що вони стільки заробляли. На тендерах і на всьому іншому, що вони могли в принципі там купити, я не знаю, всю будівлю цього міністерства економіки е, і так далі. Тобто, е, питання в тому, що якщо ти кудись йдеш, ти повинен як мінімум мати чітке розуміння, куди ти йдеш. Я вам хочу сказати в своїй каденції: я не розуміла, куди я йду. Мені пан Брамавічу сказав: ну, давай ми тут за 6 місяців швидко реформи зробимо, і ти підеш назад працювати в приватний сектор. Ну, все виявилось не так оптимістично. Тому е, там реально треба засучувати рукава, наживати собі ворогів е, і рубати все перші три місяці. Згадали про тендери, і у мене одразу асоціація з паном Ніфьодовим, та mm. засновником Прозоро, те, що він очолив список голосу в Київ Хочеться поточнити, як там вам робота команди голосу. Там є питання, давайте я так скажу. Є питання з рішеннями. Я не знаю, хто ухвалює ці рішення, тому що у нас, ви знаєте, керівник київського осередку є голова партії Кіра Рудико. Чи вона ухвалює ці рішення, чи це ухвалює фракція, чи це ухвалюють окремі депутати. Але останні там пару голосувань в Київраді викликають питання як виділення землі, незрозуміло. Ну, вірніше, зрозуміло виділення землі, голосування за Бабин Яр, голосування за кадрові призначення. Виникає питання. Я не знаю, чи це там персональна е, ініціатива е, Максима Ніфьодова, чи це він як партійне і фракційне рішення. Але е, до, е, до цих рішень є великі питання, тому що е, і громадян. Сектор київський, і ну, багато людей задають мені питання, що відбувається? Чому ви голосуєте за рішення, проти яких ви розповідали, коли ви йшли на вибори в Київ? Розумієте, так не можна. Тобто, є якась не можна там продавати душу за серебрянік? Тобто, ви йшли з якимись ідеями. У вас є виборці, які вас підтримують. Як можна голосувати за рішення за виділення земельної ділянки, проти якої ви виступали ще три місяці назад, чи чотири скільки це вже пройшло? Тому е, питання в тому, що до київської фракції є, є питання, які теж хочеться почути відповідь. На жаль, поки що ми цих відповідей не чуємо. Сумно все це, тому що я пам'ятаю, що голос це один з небагатьох, хто дуже ретельно перевіряв всіх членів. команди. Правильно. І ви, так. в принципі, йшли з цими так. гаслами. Чик Але влада так влада це якийсь вірус. Влада, я не знаю, може, це ще гірше, ніж коронавірус. Попадають от в будівлю, розумієте? Якось скисають зразу. Е, влада дуже-дуже розбещує. А Nie. як же ж тепер? Ну як от після всього цього знову вірити? Вірити завжди треба. Чому тому, що а не всі ну не всі люди такі? А ті, хто в цій м'ясорубці виживає і виживе, мабуть, це й будуть ті люди, які будуть готові. Дійсно захищати свої цінності, тому не всі такі. Є абсолютно нормально і багато нормальних людей. Якщо ми не будемо в це вірити і не будувати далі, то це, власне кажучи, те, що хоче від нас пан Путін і Кремль. Щоб ми розчарувалися, сказали, ми ні на що не спроможні, ми нічого не будемо будувати. Україна ні на що не здатна. Віддайте її мені. Цей весь кремлівський наратив, в тому числі який розганяється по акції Стерненка, та да, вони ні на що не здатні, як описати стіни там е, офісу президента і всього іншого. це є чіткий ФСБшний кремлівський наратив, який нам, всім, ви нам, всім українцям, намагаються загнати. Е, про те, що ми ні на що не не здатні, ми хоч і от зневіру, щоб посіяти з українці на все здатні. Якщо подивитися, що українці зробили в світі, які вони є власниками компаній, якими вони є менеджерами в світі, навіть в Україні Україні українці на все здатні. Просто проблема в тому, що ці нормальні здатні українці не хочуть йти в політику. А тим більше в політику, в якій, в партію, в якій є тільки одна людина. Та? Е, тому якби, я абсолютно позитивно налаштована. Я не хочу, щоб наше інтерв'ю, знаєте, закінчилось на депресивній ноті. Я вважаю, що будь-яка м'ясорубка і будь-яке е, випробування це. Початок чогось нового, навіть якщо це кінець старого, то це початок чогось нового. Я намагаюся весь час закликати нормальних людей іти в політику, але так чи інакше, ну ні в колись не буде вибору, тому що їм треба буде захищати свою країну, в тому числі і на політичному фронті. Це не тільки зброю захищати, що дуже важливо, а й на політичному фронті. Якщо ми самі не будемо захищати наші інтереси і свою країну, ми нікому не потрібні. Я вам дякую, будь ласка.